Минулої суботи Конотоп відзначив День міста. Заходи до Дня міста із нагоди 365-ї річниці перемоги війська під проводом гетьмана України Івана Виговського у Конотопській битві 1659 року розпочалися 11 липня відкриттям виставки художніх робіт громадської організації «Майстри Конотопа» «Жити, вірити, творити» – образ конотопської відьми з віків до сьогодення. Керівник Олена Ракітіна. Обрана тема експозиції не є випадковою, адже Конотопська відьма – це своєрідний бренд нашого міста, що вже відомий далеко за його межами. Тож у міському центрі культури і дозвілля кінотеатр «Мир» наразі цілий батальйон конотопських відьмочок від 12 майстринь громадської організації. Начальниця відділу культури і туризму Олена Шинкаренко відзначила подяками талант майстринь нашого міста. Конотопська битва – погляд крізь століття. Таку тему мала науково-практична конференція, що відбулася 12 липня у міському краєзнавчому музеї імені Лазаревського та була присвячена 365-й річниці перемоги над московитами у Конотопській битві 1659 року. Участь у заході взяли науковці з Конотопа, Ніжина, Путивля, Польщі, як наживо, так і онлайн. Із вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Артем Семенихін, який провів паралель між історичним минулим Конотопа і України та сучасними подіями, зазначивши: «Конотоп – особливе місто, яке має свій характер. Конотоп – це земля перемог». 13 липня, саме у День міста, який ми відзначаємо тепер у другу суботу липня, о 8 годині ранку, міський голова Артем Семенихін, члени виконкому, депутати Конотопської міської ради, громадськість міста поклали квіти до пантеону національної пам'яті Конотопа. А о 8 годині 30 хвилин біля пам'ятного знаку оборони Конотопської фортеці пройшов урочистий захід. Добрий ранок всім присутнім! Добрий ранок, місто Конотоп, Конотоп – місто козацької слави. І яскравим доказом цього стала Конотопська битва 1659 року як зразок надійного військового союзу українського війська, військових формувань ряду європейських країн та кримсько-татарських з'єднань, які спільно боронили кордони України від ворожої навали. І Конотопська перемога – славетна сторінка вітчизняної військової історії, адже у Конотопській битві Україна відстояла своє право на власний національний шлях. І з нагоди цих подій небайдужими мешканцями, любителями велоспорту, прихильниками здорового способу життя організований патріотичний велопробіг. Оголошуємо старт велопробігу. Поїхали! Заробили козаченьки те, що хотіли. Москаль порубаний, побитий, сконав. Гоу! Слава Україні! Слава! Слава війську козацькому! От віті до нині! В історії нашої держави є багато героїчних сторінок, оповитих славою, доблестю та відвагою, пов'язані із споконвічною боротьбою українського народу за свою незалежність. Одну з таких подій, що характеризує прагнення українського народу до соціального та національного визволення, без перебільшення можемо назвати Конотопську битву. Ця непересічна подія продемонструвала мужність, стійкість, силу духу наших прадідів та непереборне бажання жити і бути вільними на своїй Богом даній землі. До слова запрошується міський голова Артем Семенихін. Слава Україні! Хочу нагадати, що о 9-й годині у нас буде хвилина мовчання. Це зараз найважливіше згадувати, пам'ятати і взагалі все життя про наших героїв, борців за волю України, які і 300, і 400, і 500, і 1000 років назад за нашу державу воювали, обороняли її і захищали, так само, як і зараз. Шановне товариство, я вітаю вас всіх з Днем міста. Ви знаєте, я хочу ще сказати, що
Кілька місяців часу тому до мене підійшла дівчина на прийом. Що сталося? А в мене батько служить. Йому дуже потрібен прилад нічного бачення. Ми думали тоді, чи скинутися якось, я не знаю, якось дуже просто зачепило, коли дитина прийшла просити за батька. Дуже зачепило. На превеликий жаль, одразу ми не могли це все придбати. В результаті все ж таки завдяки роботі депутатського корпусу міської ради, завдяки злагодженій роботі депутатського корпусу, завдяки злагодженій роботі нашої команди, ми змогли придбати цей прилад. 200 тисяч гривень. Це така маленька штука. Я би хотів зараз попросити маленьку Діану, вона, я знаю, тут є, підійти. Майже 9 година, і скажу, що якщо ще в минулому році ми виділяли просто десятки мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил України, десятки мільйонів гривень ми могли допомагати нашій армії. Зараз, уявіть собі, вона прийшла, здається, чи в січні, чи в лютому місяці, чи максимум березні, я не пам'ятаю, десь там. Уявіть, коли? В жовтні навіть. Прийшла в жовтні, це якраз коли у нас забрали бюджет. Уявляєте, це заднім числом у нас забрали бюджет. І оце тільки зараз ми змогли придбати ось цю річ. Шановне товариство, зараз 9 година, і я зобов'язаний оголосити про загальнонаціональну хвилину мовчання, про пам'ять за наших героїв. Давайте згадаємо про кожного з них. За активну громадську позицію, збереження та примноження історичних традицій українського народу, активну благодійну та волонтерську діяльність присвоїти почесне звання. Почесний громадянин Конотопа Малику Сергію Дмитровичу, ініціатору та безпосередньому учаснику виготовлення і встановлення у місті Конотопі пам'ятного знаку на честь оборони Конотопської фортеці, президенту громадської організації «Київський міський автомотоклуб» Міжнародного благодійного фонду Сергія Малика «Вільні дух України», до речі, володарю 41 національного та світового рекордів у автомотосмотрі та повітроплаванні. Дякуємо вам! Активну громадянську позицію, вагомий особистий внесок у розвиток міста Конотопа, збереження та примноження кращих традицій Конотопа, його культурної та історичної спадщини. Присвоїти почесне звання «Почесний громадянин Конотопа» Кульчицькому Миколі Гордієвичу, кандидату технічних наук, заслуженому працівнику промисловості України, колишньому директору Конотопського заводу «Мотор Деталь» та автору літературних творів. Зараз слово надається голові районної державної адміністрації, районної військової адміністрації Павлу Дубку. Доброго дня всім. Я вітаю всіх мешканців міста, всіх мешканців Конотопської територіальної громади з відзначенням цієї визначної перемоги козацького війська разом з кримсько-татарським військом, а також з європейцями, які 365 років тому перемогли московську навалу і еліту московського війська, воєводську кінноту в битві під Конотопом. Але ми знаємо всі з історії, що ця визначна битва була нами виграна, але війну тоді ми програли. Ці помилки не треба повторювати. Зараз йде
визвольна війна українського народу проти одвічного нашого ворога – московської навали. Тому нам, товариство, треба з вами єднатись, бути єдиними в цій боротьбі, не полишати надію, не відсторонюватись, допомагати нашим воїнам, які зараз тримають мужньо фронт. Тому шануємо загиблих воїнів і віддаємо шану мужності силам оборони України, які зараз захищають нас на кордонах нашої держави. Слава Україні! До слова запрошується головний атаман Конотопщини Коновал Григорій Апанасович. Шановна громада міста Конотоп та запрошені гості, вітаю вас 356-ю річницею перемоги війська Івана Луговського у Конотопській битві. Бажаю вам усім міцного здоров'я, сімейного та особистого щастя, натхнення та всього найкращого у вашому житті. Сьогодні мені випала нагода в ознаменування 365-ї річниці Конотопської битви та дня рідного міста Конотоп від імені голови Президії Великої Ради Атаманів України Петра Стети за вагомий вклад в допомозі Збройним силам України по укріпленню обороноздатності та особовий вклад в патріотичному вихованні молоді покоління козаків. Нагородити орденом Георгія Побєдоносця голову об'єднаної громади міста Конотоп Артема Семенітіна та побажати йому міцного здоров'я, енергії, натхнення по дальшій роботі по виконанні поставленої задачі. Я вручаю міському голові орден. А до ордена вручаю йому посвідчення за підписом президента. На знак глибокої поваги та подяки до тих, хто здобув перемогу ціною власного життя, просимо покласти квіти до пам'ятного знаку на честь героїчної оборони Конотопської фортеці. Потім учасники заходу урочистою ходою пройшли до погруддя Григорія Гуляницького, де відбулось покладання квітів. Всі бажаючі автобусом проїхалися по місцям оборони Конотопа та поля Конотопської битви у селі Соснівка. В рамках відзначення Дня міста та з нагоди 365-ї річниці перемоги війська під проводом гетьмана України Івана Луговського у Конотопській битві 1659 року фахівці публічної бібліотеки провели квест-гру «Загублена булава». У квесті брали участь пластуни малої станції Конотоп. Група пройшла цікавим маршрутом, де їх чекали працівники бібліотеки із цікавими завданнями. Після проходження всіх завдань переможці знайшли скарб – булаву, символ гетьманської влади і смачні призи, які дісталися усім учасникам квесту. Міська бібліотека імені Пономарьова зібрала всіх поціновувачів літературного слова під відкритим небом. Ця важлива подія, бій під Конотопом 1659 року, висвітлюється не тільки в історичних документах, а й у творчості письменників та поетів нашого міста –
Свою любов до рідного міста дарували автор трьох поетичних збірок, керівник літературної студії «Джерела» з 1993 року, член Національної спілки письменників України Ірина Козлова, вихованці студії «Джерела» Андрій Саєнко, Федір Рижий, Людмила Глушко, Яна Галакова, Оксана Логоша, Володимир Сахнюк, Тетяна Стеценко, Людмила Саєнко, прозаїк-журналіст, лауреат конкурсу «Слово. Укриття для серця» 23-го року Ірина Романова, конотопчанка, яка живе в Південно-Африканській Республіці, Тетяна Кліндухова. Неочікуваним подарунком для шанувальників слова був вихід альманаху «Конотоп літературний 2024», до якого увійшли твори конотопських авторів, зокрема також і учасників відкритого літературного конкурсу «Слово. Укриття для серця», який 2023 року проводився вперше. Там же, біля альтанки міського будинку культури «Зоряний» під відкритим небом, були виставлені роботи учасників зразкової аматорської студії декоративно-прикладного мистецтва «Біла ворона». Керівник – Лариса Шапошніченко. У міському краєзнавчому музеї імені Олександра Лазаревського відкрилась виставка робіт українського художника, члена Національної спілки художників України Василя Босенка. Він народився у 1945 році в селі Червона Мотовилівка Фастівського району Київської області. У 1976 році закінчив Київський державний художній інститут. З 1986 року член Національної спілки художників України. Викладач мистецького інституту художнього моделювання та дизайну імені Сальвадора Далі. Роботи художника зберігаються у приватних колекціях України, Росії, США, Франції. В міському центрі культури і дозвілля, кінотеатр «Мир», конотопці і гості міста зустрілися із заслуженим артистом України, актором Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, лідером музичного гурту «Кука та банда» Михайлом Кукуюком. Мій господар вкривавлений поруч лежить, ми їх знищили всіх. Ми вдарили з півдня, де вони не чекали нас прокляту мить. Маріуполь горів, та крізь гар я почула їх запах. Через безвість завалів і слів чорноту. Їхня кров, що навік запеклася на лапах, завжди чітко виводила нашу чоту. Наші кулі завжди були швидші за їхні. І гостріші, і непомітніші наші ножі, і прокляття для проклятих. Прізвисько «Відьма», маловласну методу своїх ворожів, я їх чула по запаху страху і гнилі. Ще з тих пір, як лютневий вкривав волосніг проти помсти відьомської, кулі безсилі. Варто було лиш схотіти мені, і я дуже хотіла, щоб прокляті мерли в булькотінні кривавім без каяття, би їх матері, що зродилися з термом, не знаходили більше для себе життя, як хотіла, так сталося. Всі мертві навколо. Я дивлюсь в їхні очі порожні й дурні, наїдайтесь неситі прокляттям Азову. Чом не раді? Дивіться, як радо мені, рада відьма, бо відає, знає, як горлянки проклятим наповнити вщерть, і героям показує сходи до раю. Ворогам відьма завжди показує смерть ще малим цуценям. Коли маму смоктала, я всмоктала. Людина, господар і пан, і коли мене діти в дворі ображали, м'язове з бідою не лишив сам на сам, ми міцніли разом. Синьо-жовтим вростаючи в землю, краще котрої будь-який всесвіт не знав. Поруч тебе я вила і верше до темна, потім вишкіл, плече побратима, війна і людина моя. Проти нелюду гордо повстала, і з моєю людиною відьма поруч була. Його руни на тілі мені крізь усі перепони сіяли, і ми всесвіт разом рятували від зла. Не біда, що ти впав. За сорочку, господар, я тягтиму тебе в катакомби льохи. Ми не вмремо, бо ми є солдати Азову. Саме так ти казав мені, вмиті лихі за сорочку зубами. Бо то хіба вперше рятувати з тобою один одного нам. Заспіваємо ще ми, ой верше, мій верше. І не раз ще покажемо смерть ворогам. Дякуємо вам, Монотоп, наш форпост. Оцю пісню буквально сьогодні склали. Чесне слово, не брешу. Він моцний, наче кожу м'яка й балу. Він точно стане у цім краї гуру. Бо він з конотопом.
гляне на неї, влюбляються навіть кастрати і гей-о. Бо вона з Конотопа. Гоп, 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 Конотоп, живи моє місто, від непотреби чисто. Так, гоп, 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 Конотоп, живи моє місто, від непотреби чисто. Конотоп, Конотоп, чуєш санове бич, це каже Конотоп, звич. Конотоп, Конотоп, найкраще місто світу, Конотоп сидем. А вони йдуть для нього, баба і дід. Це найзакоханіша пара землі. О-о-о-о. О, вони з Конотопа. А он родилася крикливе дитя. Воно щасливе, точно це знаю я. О-о-о-о. Бо воно з Конотопа. Гоп, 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 Конотоп, живи моє місто, від непотреби чисте. Гоп, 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 Конотоп, живи моє місто, від непотреби чисте. Конотоп, Конотоп, краще місто світу живе, Конотоп сире. Конотоп, Конотоп, найкраще у світі моє Конотоп сире. Зараз з вами Конотоп сире. Найкраще у світі то є Конотоп сире. Найкраще у світі зараз з вами Конотоп сире. В міському будинку культури «Зоріни» пройшла вистава народного театрального колективу «Смайл» дитячої школи мистецтв «Конотопська відьма». Ввечері на площі Миру грав духовий оркестр. Народний театр міського будинку культури «Зоріний» показав музично-театральний перформанс «Сповідь козака». Відбувся концерт кавер гурту «Бандерштаб» і перегляд відеофільму імені Виговського. Весь день на площі Миру можна було придбати й сувенірну та кондитерську продукцію на благодійному ярмарку виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва і донатити на Збройні Сили України.